Стів Грейг дуже переживав, коли помер його карликовий пінчер Вольфганг. Лише через 4 роки він наважився знову взяти пса з притулку і обрав чихуахуа Іа-Іа, якого ніхто не хотів забирати через похилий вік. Сьогодні у Стіва живуть 8 собак, 2 коти, пухнастий кролик, качки, курчата і навіть пузатий кабанчик. Чоловік надає притулок старим тваринам, які мають найменше шансів знайти новий дім. В такий спосіб він віддає шану своєму першому улюбленцю Вольфгангу. Щодня Стів встає о 5 ранку, аби нагодувати всіх тварин і птахів та вивести собак на прогулянку. Шанс на щасливу старість заслуговує кожна істота.